Інституції не працюють, ручне керування, так зручніше, так зрозуміло. А проблема в тому, що коли я стою до влади, бо маю політика лояльного, я ж не рухаю реформу інституції, бо мені гарно, я собі пішов на водосховище і зробив, що мені треба. Всі. Ну, розумієте, виходить, що і бізнес тут красивий, і влада нічого не хоче змінювати. А хто ж буде про загальні правові умови говорити? Мене просто, ми ініціатива про, знаєте, громадянську відповідальність. І про формування саме країни, де є можливості саме розвитку бізнесу. Ну, коли ви починаєте захищати свої ексклюзивні гавані, а потім до вас прилітає, і починається оця розмова, да, дві крайнощі. Або ідеальний бізнес, або ідеальна держава. Ну, ми ж громадяни, давайте ми всі перейдемо знову в роль громадян, і в цьому форматі будемо шукати умови для того, щоб розвивалися. Це як в шлюбі. Ну, наприклад.